Відпочинок на березі річки – велика компанія дівчат і хлопців, але замість пива і шашликів – багаття, віночки з польових квітів та народні пісні і традиції. Як співати народних пісень у Купальське свято, показали артисти-аматори з Грузевиці. Хлопці та дівчата зібралися у хоровод. Кажуть, свято Купала об'єднує гарним настроєм і молодих, і старших. Наше коріння йде далеко, від тих далеких часів, коли всі були язичниками, стрибали біля вогню, обіймалися з деревами і цілком вірили в те, що духи навколо вони є. І цілком логічно, що це не потрібно забувати, своє коріння не потрібно забувати. І такі свята, скажімо, як би там вони не були не перероблені на сучасний мотив, все одно їх потрібно пам'ятати. Я знаю, що на це свято, в принципі, можливі різні дива, цвіте папороть і з води виходить всяка нечисть. Але я думаю, що те, що ми сьогодні тут знаходимося, ніяк не вплине на те, там, ніхто звідти особливо страшний дуже не вилізе. У нас є дуже гарне вогнище, купання, ігри, танці. Будемо намагатися відновлювати традиції давнини і плести, загадувати містичні бажання. За народним звичаєм, закохані перевіряли силу своїх почуттів, стрибаючи через вогонь. Веселі розваги молоді привернули увагу всіх, хто прийшов увечері подихати свіжим повітрям. Прийшли погуляти просто до річки, побачили вогнище, підійшли. Бачимо, що молоді люди дуже гарно проводять час. Зупинилися і провели непоганий час з ними, свій відпочинок. Дякуємо їм дуже, що вони придумали такий собі свято. Дуже приємно, що в нас є такий город, який святкує Івана Купала. І всі дуже довольні тут зустріти Івана Купала. Дякуємо ініціаторам проведення свята, що вони гарно організували це свято. Завжди весело тут, людно. Найбільше сподобався колектив цих жіночок. Підтримання українського народу, українських пісень в це гарне свято. Сподобалося, як наша молодь теж підтримує це свято. Кілька годин радісного сміху і піднесеного настрою об'єднали всіх навколо. Організатори задоволені, у черговий раз нагадали про споконвічні традиції українського народу. Для того, щоб кожен зміг прийняти участь в цьому святі, кожен міг відчути цю атмосферу цього свята. Адже в нас багато свят, у нас велика історія, велика культура, і нам не потрібно це забувати, тому що ми можемо, якщо ми забудемо свої традиції, забудемо свою історію, ми просто-напросто можемо зникнути як нація. Сплетені вінки разом зі свічкою, пущені за течією. Дівчата гадають на пару. Один із найбільш магічних обрядів купальського дійства і сьогодні змушує тамувати подих. Молодість швидко вірить у дива, тож неодмінно мріє ще й віднайти і квітку папороті.